Претензій до водіїв автобусів та перевізників нині чимало, як у пасажирів, так і в інспекторів ДАІ. Численні порушення правил дорожнього руху, керування у нетверезому стані, перевищення швидкості, позагаражне зберігання автобусів та відсутність документації – все це призводить до росту аварійності серйозними і смертельними наслідками. За 6 місяців поточного року в області зареєстровано 16 ДТП, в яких 4 ДТП отримали тілесні ушкодження 8 людей. Із вказаного числа в обласному центрі звини водіїв автобусів допущено 10 дорожньо-транспортних пригод, в тому числі 2 автопригоди, в яких травмовано 2 пасажирів. На конкретному прикладі аварії 11 липня у Волинській області, де через лобове зіткнення 2 автобусів загинули 6 людей, а 35 госпіталізовані, присутні наголошували на відповідальності та обов'язках водіїв автобусів та перевізників. Є всі підстави вважати, що він все-таки заснув за кермом, бо судово-медична експертиза, яка була проведена, встановила, що жодних проблем зі здоров'я, тобто скарги, там, що в нього там десь свідомість втратив і ще щось, немає. Відповідно, запитання, чому він заснув, якщо в салоні автобуса передбачено і було 2 водія. Аби зменшити аварійність, перевізникам варто контролювати як стан автобуса, так і стан водія, йшлося на нараді. Якщо маршрут довгий, більш 500 кілометрів, в автобусі передбачено 2 водії. Має бути лист обліку та документ про режим роботи і відпочинку кермувальника. За відсутність цих документів передбачений штраф. Щоб перевізники та водії належно виконували свою роботу, запропонували встановлювати в автобусах відеореєстратори. Крім того, відповідно до останніх змін, законодавство дозволяє складати адмінпротокол не тільки на перевізника, а й безпосередньо на водія. Якщо багато хто навчився на папері оформляти правильні графіки обліку робочого часу водія, то насправді того нема. В більшості на міських маршрутах процвітає робота день через день або два через два, хоча по графіку водії мають мінятися там в обід чи коли, в залежності від кількості виїжджених годин. Я вас прошу, не жартуйте з тим. Воно все добре, поки добре. Але коли, не дай Боже, щось стається, лізуть страшні речі. Від початку року 238 посадовців та перевізників прокуратура області притягнула до адміністративної відповідальності. Кожен третій за невиконання приписів ДАІ. Поза правовим полем працює значна частина перевізників області. Щорічно констатується наявність фактів нелегальних перевезень. Проте дієвого механізму боротьби з ними не запроваджено, місця концентрації нелегалів не ліквідовано. Зокрема, це стосується залізничного вокзалу. Зокрема, за результатами тільки проведених перевірок одного дня нам виявлено 2 факти здійснення перевезень пасажирів по території області без жодного дозвільного документу, без ліцензії, без ліцензійної картки на автобус. Як наслідок, нами було винесено 2 постанови про ініціювання притягнення вказаних осіб до відповідальності. З огляду на ситуацію, віднині в усіх регіонах України затвердили жорсткіші норми для водіїв автобусів та перевізників. Зокрема, відтепер працівники ДПС посиленіше контролюватимуть рух автобусів, періодичність їх зупинок. Інспектори матимуть право проводити профілактичні бесіди з водіями, вимагати усю документацію. На постах ДПС, а на Тернопільщині це у Зборові, Підволочиську та Чорткові, чергуватимуть лікарі та працюватиме пересувний діагностичний центр, який перевірятиме технічний стан автобусів.